Що відбувається з оборонною промисловістю та що сталося з фінансуванням від США? Директорка Білого Дому з питань бюджету Шаланда Янг попередила, що Сполученим Штатам бракує часу та грошей, щоб допомагати Україні вести війну з Росією. Янг заявила, що хоче чітко пояснити, без дій Конгресу до кінця року закінчаться ресурси для закупівлі додаткової зброї та обладнання для України та забезпечення обладнанням із військових запасів США. Республіканці контролюють палату представників з незначною більшістю, а фінансування України стало політично суперечливим для деяких правих законодавців. Гроші потрібні як для постачання зброї, так і для підтримки економіки, а перекриття фінансування, як зазначила Янг, поставить Київ на коліна на полі бою. А колишній командувач сухопутних сил США, американський генерал у відставці Бен Годжерс, заявив в інтерв'ю, що деякі крупні компанії, які виробляють військову техніку та зброю, планують налагодити виробництво певних речей в Україні. Проте, на думку військового, треба звернути увагу і на інший аспект цього питання. Він зазначив, що можна бути розчарованим обсягами артилерійських боєприпасів, які надає Захід. Водночас незрозуміло, що зробили самі українці для збільшення власного виробництва з 2014 року. Як заявив Годжерс, з 2014 року в Україні вже мали бути гори артилерійських боєприпасів. Він підкреслив, що Україні важливо постачати готові боєприпаси, але Україна може виробляти сама. Ззовні потрібне лише постачання пороху і деякі матеріали. Тим часом Україна отримала ще дефіцитні ракети до наявних систем ППО та сучасні зенітні комплекси. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Також поспішає і допомога вже від Німеччини. Україна першою отримає новітні німецькі САУ, які здатні стріляти на ходу. Мова йде про САУ RCH-155, які має отримати Київ у кількості 18 одиниць. Закупівля таких обійдеться у 216 мільйонів євро, але профінансована буде Берліном. Окрім стрільби, на ходу ця САУ є ще майже безлюдною. Лише дві людини в екіпажі – командир та водій. Дальність польоту складає 40 кілометрів, а далекобійний – до 54 кілометрів. Максимальний темп стрільби – 9 пострілів за хвилину. До речі, ще ця машинка може вистрілити 5 снарядів одночасно, які летять з різною траєкторією. Слова генерала США, звісно, правильні, але в Києві вже давно працюють над власним виробництвом. В Україні працюють над створенням далекобійної версії ракет для комплексу «Нептун». Про це повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Також ведеться активна робота разом з Міністерством стратегічних галузей промисловості стосовно зміцнення систем ППО. Звичайно ж, без деталей, але робота йде. Друзі, що ви думаєте з приводу нових заяв із США? Та як ставитися до власного виробництва боєприпасів в Україні? Пишіть в коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. У нас тут багато цікавого.